За час проведення профілактичних заходів прикарпатські правоохоронці зареєстрували 4 кримінальні провадження за фактом організації грального бізнесу. Найчастіше нелегальні гральні заклади виявляють у великих містах. Під час досудового розслідування було вилучено 143 одиниці грального обладнання комп'ютерної техніки та кошти в сумі 30 900 гривень отримання від заняття гральним бізнесом. Та не тільки незаконний гральний бізнес доводиться виявляти правоохоронцям. Не менш важлива проблема – підпільні автозаправні станції. Було вилучено обладнання на загальну суму 4 мільйони 604 тисячі гривень, диспаливо, бензину 60 тонн 312 літрів та газу 9 тонн 800 літрів на загальну суму 1 мільйон 595 тисяч гривень. Демонтовано 3 АЗС по адмінправопорушеннях та 5 АЗС у рамках кримінальних проваджень. Актуальною залишається проблема нелегального виготовлення та продажу алкогольних напоїв. Сьогодні проводиться досудове розслідування за 4 кримінальними провадженнями, які стосуються обігу фальсифікованого алкоголю. Також доводиться боротися із незаконною вирубкою карпатських лісів. До суду з обвинувальними актами завершено вже 2 кримінальних провадження за частиною 4 статті 246 та частиною 1 246. Установлена сума збитків 113 550 гривень. Накладено арешти на суму 22 тисячі гривень. Сума, на яку заявлено позови, становить 113 тисяч гривень. Правоохоронці просять прикарпатців повідомляти про випадки правопорушень на лінію 102. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».